Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні. Сьогодні ми разом послідуємо Слово Боже, яке принесе нам натхнення і благословіння. І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Діяннях апостолів, 1 розділ, 14 вірш. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та його братами перебували однодушно в молитві і благанні. Вознесіння Ісуса бачили більше, ніж 500 учнів, і, скоріш за все, всі вони чули його. Доручення про те, що їм не варто відлучатися від Єрусалиму, але варто чекати обіцяного Святого Духа, щоб прийняти силу і бути свідками на цій землі. Але, як це часто буває, виконувати це доручення намагалися не всі, а тільки 120 учнів. Тому біля горниці зібралися Петро та Іван, Яків і Андрій, Філіп і Хама, Вартоломій та Матвій, Яків, Алфіїв та Симон Зілот і Юда Яковів. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса, та його братами перебували однодушно в молитві і благанні. Куди пішли інші учні, невідомо, але ті, хто підкорився Слову Божому, мали приголомшливі переживання під час зійшестя Святого Духа, та відбувається і сьогодні. Хто підкоряється Слову Божому і виконує його, той переживає велику славу Божу у своєму житті. Нехай це буде для нас прикладом, коли ми довіряємо Божому плану і виконуємо Його волю, ми обов'язково побачимо Його славу і силу в нашому житті.